Вже бігає та готується до виписки, хоча ще 4 дні тому був на стабілізаційних препаратах. Сенді – травмоване білченя, що опинилося у ветеринарній клініці після того, як впало з висоти 5-поверхового будинку. Адміністраторка медзакладу Олена Науменко каже, маленькому близько 3 місяців. Він дуже контактний, він від учора почав вже їсти справжню білячу їжу, до цього він суміш спеціально, дівчата кормили його кожні 1,5 години. Пухнастий пацієнт був у стані стресу та з забоями, говорить Олена. Втім, критичних травмувань білченя не зазнало. В нього не було там ні переломів, нічого. Ми зробили рентген, діагностику, був забій. Перший день зробили стабілізуючі препарати і все. А далі спокій та добре харчування. Білченя до ветклініки привезла місцева жителька Вікторія Ковальова. Каже, його знайшли у дворі. Як виявилось, тваринка травмувалася внаслідок негоди. Була вітряна погода, мешканці під'їзду знайшли білченя, яке впало з 5-го поверху, як виявилося, там було гніздечко. Білченя було у критичному стані, воно важко дихало. Жінка каже, покинути малечу на призволяще не змогла, але і що робити з білченням не знала, тож звернулася по допомогу до небайдужих людей у соцмережах. Люди почали надавати консультації, допомогу, було надано і клітку, і телефони клініки, і підтримку, і авто. Всі отак гуртом вирішили це питання разом. Вже за 2 години, каже Вікторія, пухнастого доставили до клініки, де лікарі його оглянули та надали необхідну допомогу. Подивилися на рентгені, чи все добре, лікар нас запевнив, що все гаразд. Потім вже клініка зробила пост, ми побачили, що все добре з цією звірюшкою. Сенді пробуде в лікарні ще близько 2 тижнів. Надалі, каже Олена, його рятівники мають вирішити, чи випускати пухнастого на волю, чи залишити жити у клініці. Анастасія Потапенко, Владислав Киящук, Геннадій Корчененков. Суспільне. Новини Запоріжжя.